Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВА триває телемарафон «Рада перезавантаження. Вибори 2014». Отже, сьогодні, 26 жовтня, в Україні відбулися парламентські вибори. Щойно оголошено перші дані екзит-пулів. Зараз ми почуємо, власне, які партії, за даними екзит-пулів, проходять до Верховної Ради України. Але перш ніж ми зробимо включення з тих місць, де проходили екзит-пули, я хочу представити гостей сьогоднішньої нашої студії. Отже, сьогодні до нас завітали Ханна Свірінсен, екс-голова моніторингового комітету «Парія». Добрий вечір. Сергій Дацюк, політолог. Сергій Нестеренко, політичний консультант. Добрий вечір. І Михайло Бесараб, політолог. Добрий вечір, пані та панове. Отже, зараз пропоную послухати включення з результатами національного екзит-пулу 2014. У нас на зв'язку Аліна Ніколаєва. Аліно, добрий вечір. Я думаю, що Наталія Харченко може сказати про... Аліно, добрий вечір. Добрий вечір, Віталію. Наразі прямо за моєю спиною тривають... Добрий вечір, Віталію, мене чути? Зараз за моєю спиною тривають оголошення перших даних станом на 18-ту годину за опитуванням Національного екзит-полу Ради 2014. Політичні сили, які здолали 5-відсотковий бар'єр і проходять у новий парламент, це партія блоку Петра Порошенка, політична партія «Народний фронт», політична партія «Опозиційний блок», радикальна партія Олега Ляшка, а також проходить Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Не змогли здолати бар'єр Комуністична партія України, партія Сергія Тегібка, Сильна Україна, а також партія Громадянська позиція Анатолія Гриценка. Загалом, за словами експертів, ті, які проводили національний екзит-пол, результати для них стали несподіванкою. Поряд зі мною Андрій Беченко, директор соціологічної служби Центру Разумкова. Він детальніше розповість, в чому ж була несподіванка. Ну, результати точно були несподіваними і повинні були бути несподіваними, оскільки ситуація електоральна розвивалася досить динамічно. І найбільші несподіванки для мене – це дуже високий показник Народного фронту, який дуже гарну позитивну динаміку рейтингу демонстрував всю кампанію, але все-таки, що це буде вище 20%, важко було сподіватися. З іншого боку, великою несподіванкою для мене був показник опозиційного блоку, тобто самі цифри опозиційного блоку і партії Тігіпка «Сильна Україна», вони, скажімо так, я прогнозував приблизно такі цифри, але я прогнозував навпаки, тому що на початку кампанії Тігіпко і його політична сила були однозначним лідером в середовищі, скажімо, колишнього електорату партії регіонів. Але кампанія опозиційного блоку виявилася більш вдалою, і, скажімо, більшу частину цих от виборців заробив опозиційний блок, і оце для мене велика несподіванка. Я очікував приблизно таких цифр, але навпаки. Дякую вам. Віталію? Сергій взагалі-то, але нічого страшного. Дякую, Аліно, за включення. Власне, про які цифри йдеться, я нагадаю, в студії для присутніх. Блок Порошенка – 23%, відповідно до національного екзит-пола. Народний фронт – 21,3%, Самопоміч – 13,2%, Радикальна партія Олега Ляшка – 6,4%, Опозиційний блок – 7,6%, Батьківщина – 5,6% і Свобода – 6,3%. В цьому переліку традиційних немає учасників майбутніх парламентських баталій комуністів. Це вперше за 23 роки, ну, принаймні, за даними екзит-полу, вони не потрапляють до Верховної Ради України, з чим можна, власне, привітати Україну. У мене перше запитання до пані Свірінсен. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, за вашими спостереженнями, були чесними і прозорими вибори нинішні в Україні, враховуючи те, що, власне, для більшості виборців, які знаходяться на сході України, було проблематично
голосувати на цих виборах і брати участь у цих виборах. Наскільки це критично для загального підсумку парламентських виборів в Україні? Я вважаю, що дуже добре, що українці змогли дожити до цих виборів, і в них у вас було більше часу, і була економічна криза. Я можу тільки привітати Україну, виборців, що вони явилися на виборах, і вони зробили свій вибір. Але здається, що для уряду це теж багато задач для багатьох партій, потрібно буде набрати достатню кількість голосів. Я думаю, що дуже важливо, що в Україні новий парламент. Я впевнена, що зараз ті, хто вибрані зараз, для них є дуже велика відповідальність впроваджувати реформи і домовлятися, і щоб вони не розділяли Україну. Я думаю, що ці результати добре відображаються. Чи буде проблематичним для України і спілкування зі світом те, що частина все-таки виборців не проголосувала, тобто для визнання виборів легітимності? Will it be important for the voters, for the Ukraine, with the conversation with the world, with the international community, that the part of the voters did not vote, failed to vote? Проблема, да, yeah, we have problems. There'll be some problems that some people's was not elections in this. I mean, those parties that are not represented? Yeah. Some elections. Oh, yeah. Yeah, in the Eastern part, yeah. Okay. Excuse me, there's some problems. Naturally, it is a very big pity and all the Eastern part of occupied by східна частина, яка окупована терористами, не змогла проголосувати. Але я думаю, що світ має визнати те, що ті, хто змогли проголосувати, вони змогли це зробити мирно, і була можливість, можна було проголосувати за всі партії, і результат показує, що українці дуже зрілі. Це ще означає, що ці вибори дуже серйозні, вони серйозно поставилися до них. Дуже шкода, що відбувається зараз. І це є катастрофою для Донбасу. Але ми маємо визнати, що це був вибір тих людей в Україні, які мали можливість проголосувати, і це дуже добре. Дякую. Нашим телеглядачам я нагадаю, що одночасно з нашим телеефіром ми проводимо смс-опитування. Ми запитуємо, чому була низька явка виборів цього дня в Україні. Варіанти відповіді для запитання. Перше, дивляться телемарафон. Друге, ніхто не подобається. Третє, забракло часу. Четверте, втома від політики. Телефон для смс-відповідей 067-215-66-66. Надсилайте свої смс-повідомлення. Також на цей номер ми будемо зачитувати ваші смс-повідомлення під час прямого ефіру. Пане Михайле, наскільки для вас несподіваними стали результати екзит-пола? І на що ви розраховували? Наскільки справдились ваші очікування у виборах нового парламенту?
Ну, насправді, дуже багато драматичних подій відбулось в ході голосування. Того, чого ми насправді не очікували, дуже серйозно просіла президентська політична сила. Адже ми пам'ятаємо, що ще не так давно ці політичні сили пророкували, ну, там, мало не більше, ніж 30% голосів. А надзвичайно, звісно, високий показник підтримки Народного фронту, те, про що сказав пан Беченко. І це, напевно, найбільша несподіванка, яка трапилась, яку ми виявили в ході голосування. От... Загалом все інше приблизно в рамках того, що прогнозувалося. Але мені здається, що найбільшим здобутком цих виборів для України є те, що президентська політична сила не буде монополістом у сесійній залі. І це означає, що президенту і його соратникам доведеться домовлятися з іншими політичними силами. Тобто ми не будемо мати монополії президента у Верховній Раді. І, як на мене, це дуже позитивний результат цієї виборчої кампанії. Якщо подивитися на цифри національного екзитпулу, то виявляється, що насправді владу в Україні підтримало, ну от я рахую, 23% плюс 21,3% – це Народний фронт, теж вважаємо владою, так? І Свобода влада, правильно? Тобто у нас є три сили, які представляють нинішню владу. Тобто за них разом проголосувало 50% фактично. Мова йде про те, що влада в Україні, навіть коли йшла окремими блоками, мені здається, що таких результатів ніколи не досягала в Україні. Ну, тобто була партія регіонів, яка мала 30% на 2012 року в виборах. Тобто, але такої кількості голосів, які були віддані за провладні сили, ніколи не було. Запитання до двох Сергіїв. Спершу до Сергія Дацюка. Про що це свідчить? Про те, що все ж таки люди покладають свої надії на те, що влада, нинішня влада, яка розпочала свою історію з лютого 2014 року, насправді має кредит довіри, і цей кредит довіри продовжується. Правильно я розумію? Він-то продовжується до влади, але не все так просто, як в запитанні, чи правильно розуміти. Не дуже. Тому що диявол, звичайно, у дрібницях криється. Ну, по-перше, скажу, що от сьогодні, я не знаю, наскільки ці результати правильні, але от сьогодні я українською громадою просто пишаюся, тому що це вибір свідомих людей, які зрозуміли, що таке комуністи, які зрозуміли, що таке сильна Україна, які багато речей просто зрозуміли. Отже, що ми тут бачимо? А влада то користується підтримкою, але що ми бачимо? Що ВО «Свобода» має дуже низький результат, найнижчий з усіх, ну, після «Свободи». Це по-перше. Тобто це сила, яка брала безпосередню участь у революції, отримала отакий результат. Це перший момент. Тобто немає фактично довіри цим силам, які обстоюють націоналістичну ідентичність. Це перший момент. Другий момент. Нема тої підтримки президента, яку він мав на виборах. Тобто реальне падіння, власне, блоку президента, реальне падіння довіри до того мирного шляху, який запропонований президентом. Значне підвищення супроти тих показників, які мав Народний фронт протягом всієї виборчої кампанії. Значне підвищення на вибори. Тобто це несподіванка. Ніхто не думав, що він набере. Тобто з боку змісту це означає, що все більше і більше посилюється довіра до немирного шляху вирішення. Тобто все більше і більше мають вплив саме яструби, саме військові на сьогоднішню політику. І от для мене це не було несподіванкою. Єдине, що, звичайно, я на це сподівався, але не вірив у це, люди розгледіли, що за фактично позицією сильної України не стояло жодних змістовних речей. Вони говорили винятково критичні речі, вони не пропонували жодних осмислених змістів і тим більше постійно лізли на телеекран. І саме це дозволило їм фактично втратити підтримку. Дякую. Пане Сергію, Радикальна партія, попри всі очікування, все ж таки має четвертий результат. Хоча за всіма соцопитуваннями, які проводились до того, радикальні партії прогнозували там друге, третє місце. З чим пов'язана взагалі така диспозиція сил? Ну, тут кілька варіантів. Я вважаю, що одне з головних факторів – це персони, все-таки, які на цих виборах стояли на чолі політичних сил.
І результат Народного фронту, приміром, це значною мірою це заслуга Арсенія Яценюка персонально. Голосувало багато хто за нього. А відповідно, ну, частина голосів, яка не дійшла, не пішла Ляшку, не пішла. Я думаю, що от голоси Ляшка насправді отримав Народний фронт. Тому що це були дві партії, які користувалися войовничою риторикою, але Народний фронт викликав більшу довіру просто в силу тих персон, які там є на початку. Я думаю, зіграла свою роль і така контр-піар-кампанія проти Ляшка, яка точилася останній місяць, також вона була досить ефективна. І що до цього можна додати? Ну, власне, все ж таки народ довіряє владі на сьогоднішній день. Ми бачимо, що насправді дві провладні сили, тобто блок прем'єра і блок президента, вони викликають найбільшу довіру. І це цілком логічно, тому що в умовах війни, в умовах якоїсь критичної ситуації, народу властиво згуртовуватися, тобто вони потребують об'єднання. Народ згуртовується довкола якихось лідерів, головних лідерів. На сьогоднішній день це є звичайний президент і номінально, і не номінально, і фактично президент, і прем'єр-міністр. Тому, власне, такі результати. Дякую, панове, пані та панове. Ми продовжимо нашу розмову після невеликої реклами. Нашим телеглядачам скажу, що це телемарафон телеканалу ТВА «Рада перезавантаження вибори 2014». Дочекайтеся, буде цікаво далі.